Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу за темою Learning – навчання. Unit 1. Exercise 1. Rewrite the sentences. Change the part of speech of the underlined words. Перепишіть речення. Змініть частини мови підкреслених слів. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the text with words and phrases from the box. Доповніть текст словами та фразами з переліку, з таблички. Заповнюємо. Трішечки текст розмитий, але якось придивляйтеся. Перевіряємо. Unit 2. Exercise 1. Complete the sentences with a suitable word. Доповніть речення відповідним словом. Доповнюємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the text with words from the box. Доповніть текст словами з таблички. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 3. Complete the words in the text. Доповніть слова у тексті. Або доповніть текст словами. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 4. Exercise 1. Read the text, then answer the questions below. Прочитайте текст і потім дайте відповіді на питання нижче. Виконуємо. Перевіряємо. The final exercise. Exercise 2. Look at the text again. Complete the sentences. Подивіться на текст знову і доповніть речення. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наша контрольна завершується. Запрошую вас на наступне заняття. I can talk about appearance. Я можу говорити про зовнішність. Знову текст у нас трішечки пливе, але нічого, це не завадить нам вивчити цю тему. Наразі я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!